Центри дія з'являться ще у 12 громадах Волинської області. Про це повідомили у Волинській ОДА під час онлайн наради, яка відбулась 24 грудня. На ній мінцифри обговорили порядок облаштування Волинських ЦНАПів позначеннями Дія центр. Участь в онлайн нараді також взяли представники територіальних громад, які подавали клопотання на отримання субвенції для розвитку центрів надання адміністративних послуг дія. Серед них берест. Течківська, Володимирська, Ковальська, Нововолинська, Любомильська міські громади, Головенська, Мар'янівська, Цуманська, селищна, Вишнівська, Зимнівська, Литовеська, Сміденська, Сільські ТГ. це ще 12 снапів, які будуть оновлені до єдиних сучасних стандартів.